прийшла і дарунки щедрі діткам принесла. Яблука і гроші, стиглий виноград, осені дарунки для всіх маляр. Яблука і гроші, стиглий виноград, осені дарунки для всіх маляр. Осені дарунки радість нам берем і в корзинки наші весело кладем. Яблука і гроші, стиглий виноград, осені дарунки для всіх маляр. Яблука і гроші, стиглий виноград, осені дарунки для всіх маляр. Яблука і гроші, стиглий виноград, осені дарунки для всіх маляр. Кришталем із неба сипле щедра осінь, на поля і доли золото приносить. Проводжає птаху далекий край, дощиком сумує на хмарінці сірій. Стали добродолю стиглими хлібами, роздає дарунки щедрими руками. І вінок червоний одягли калині, іде чарівна осінь знову у Україні.
буде, я осінь чарівна, в моїй родині земля. Три місяці маю собі на підмо, це вересень жовтий мої трудові. Листопад завершує нашу дро, і зменшує сонце гори. Покричу на місяці, я на розмо, зустрітись пора нам прийшла. Роботу зробили вони всі чудо, за кожного рада була. Thank you.
дорогами і стежками, з ближніх сил та ще й з торбами. І йдуть славні трударі, гончари, хлібороби, пекарі, і садоводи, рукодільниці, майстри. Гей, народ, збирайтесь, ярмарок розпочинається. Oh, my God.
українці справжні хардарі, та осінь добра, щедра та багата, приносить урожай у кожну хату. Все? Кожен знає, жовта диня на городі господиня, я солодка, соковита, покуштуй, не схочеш пити, а як їстимеш саму всіх хвороби пожену. Рушечки медові, яблучка.
подивіться його. Подивіться, яка пані одягає воду пані. Помідори, це моя та вітаміна вона врачі. Yeah.
До твоєї хустки. То добре. Щось я дивлюся, Кумасю, ми з тобою тако торгували, та нічого не наторгували. То правда, грошей ніц нема. Точно? Ніц нема. А ні, грама, ні там, ні там, ніде нема. Ніде нема. То може ми хоч дітям загадки загадаємо? Давай загадаємо. Сиди дівчина в коморі, а коса її на дворі. От молодці, діточки, от молодці, які розумні. Може, комусь тут не загадаєш? Так, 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 знаю я загадочку. Борщ із нього смачненький, шкірочка тоненька. Боря, дуже... Боря. О, я ще не встигла сказати, вони вже відгадали. Молодці, Боря. От молодці, діточки, молодці. Щось так всі засумували. Може, ми розвеселимо їх з тобою? Дай, давай потанцюємо. Давай. Гей, музики,
тобі продай, та ж продай тебе так просто. Та ні, тихень побудь. Дивися, там ще хтось іде. О, це хто то йде? Ей, діду, та ж твоє теля зовсім не виросло за рік. Та як не виросло? Дивіться, я його годую, годую, роги виросли, хвіст дивіться, як виріс. Та щось йому ребра видно, видно ребра. Та він молоденький, м'ясе в нього м'якеньке. Так, а скільки коштує то твоє теля? Дорого коштує, подивіться, як воно гарно виросло. Воно, напевно, що зовсім голодне в тебе, тетеля. Не голодне, а молоденьке. Діти, давайте, може, ми попросимо того дідуся, щоб він нам продав. А ну, вставайте в коло, давайте. Може, ми він нам продав? Ось вона, що не хоче вважати, може, ми нам продав. Мазать і тускуть, і
Свинчо, не болейте, розбивайте по показу, посолюйте, що здається. Вертує і сміється. Де краще місце можна ще знайти? На Україні та завжди ведеться, і звичаї свої нам треба берегти. Традиції, як живе душа народу. Великий зміст закладений у них. Тут мова, пісня, мрія про свободу, любов і дружба, і великий сміх. Любіть свій край, свій дім і сад, криницю, звідки чисту воду п'єте. Бо тут сім'я, батьки, сестра і брат, бо тут ви народились і живете. З маленьких міст і селищ, областей складається уся наша країна. І там, де ви живете, все довкіл, це наша рідна мати Україна. Край чудовий, Україна, тут народились ти і я, тут на цьому верба калина, ця рідна пісня солодка. А я живу на рідній Україні, де було школи, світ ми.
Дівчина, я голодна.